знаєш, я хочу заспівати дуетом. Так. Як ти? Я? Заспівати? Чому? У новорічну ніч? Зіпсувати людям свято? Щоб у них шматок салату в горло не поліз? Ні. З мене цього досить, я піду. Не тримай мене, не тримай мене. Зараз на цю сцену вийде... Я знаю, в тебе є хтось інший. Так. Хто? На цю сцену вийде Ігор Мізрах. Вітаємо! Вам міцного здоров'я, щастя, добробуту і 365 сонячних днів. Найкраща студія України «Правда тут» всьому українському народу, всім глядачам каналу «Правда тут». Всього найкращого в новому 2021 році. З Новим роком вас!